вечір. Вся інформаційна середа. Наступні півгодини на каналі ICTV. Отже, у фактах Україна і світ на 18.45. Раїсу Богатирьову, яка вчора прилетіла з Мінська до Києва після п'ятирічного переховування від слідства, заарештували на 2 місяці з альтернативною. Внесення застави в 6 мільйонів гривень. Печерський суд у столиці вирішив застосувати раніше обраний запобіжний захід щодо колишньої очільниці Міністерства охорони здоров'я часів Януковича. Взяття під варту. 2014-го проти Богатирьова порушили кримінальну справу за розкрадання бюджетних коштів на суму майже 6,5 мільйонів гривень під час закупівель ліків та медичного обладнання. 2 тижні тому Голосіївський суд зобов'язав прокуратуру закрити кримінальне провадження через відсутність доказів та завершення терміну досудового розслідування. Оксана Коваленко приєднується до нас із Печерського райсуду Києва. Я вітаю вас, Оксана. Отже, хотілося б почути від вас всі деталі гучного процесу і що сказала пані Богатирьова суду і пресі. Так, добрий вечір, Олена. Зараз я перебуваю тут біля Печерського районного суду міста Києва. І щойно тут закінчилось судове засідання, як ви і сказали. Тут заарештували на 2 місяці екс-очільницю Міністерства охорони здоров'я часів Януковича Раїсу Богатирьову. Розповім все по черзі. Привезли її сюди до суду по обіді під посиленою охороною. Виглядала вона дуже здоровою, постійно посміхалася і спокійно відповідала на всі запитання судді. Нагадаю, що кримінальну справу проти неї порушили ще 2014-го. Як наголосили сьогодні прокурори, підозрюють Богатирьову в розкраданні 6,5 мільйонів гривень державних коштів. Також прокурори нагадали, що 2 тижні тому Голосіївський суд зобов'язав закрити проти Богатирьову справу, мовляв, мало доказів та закінчилися строки досудового слідства. Прокурори вже подали апеляцію. Сьогодні ж обвинувачення наполягало взяти Богатирьову під арешт, адже на руках у неї є закордонний паспорт і будь-якої миті вона може просто знову виїхати з України. Прошу пряму мову. Клопотання внесено Генеральною прокуратурою України щодо обрання стосовно Богатирьової Раїси Васильівни запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Існує такий ризик у людини на руках закордонний паспорт. Раїса Богатирьова всі обвинувачення спростовує. Каже, сама захотіла повернутися в Україну після тривалого лікування. Запевняє, тікати нікуди не збирається. Про порушення проти неї справи вона не знала. Ніякого впливу, мовляв, наразі в Україні в неї немає на суд. І наголосила, якби прокуратура мала докази і добре працювала, то за 5 років вона могла її заочно засудити. Прошу пряму мову. Я повернулася сама, я могла вже самостійно стати перед судом. Було рішення суду, що можна вести заочне засудження мене. Чому це не зроблено? Звідки взялися такі дані, що я маю таке матеріальне забезпечення, що я можу просто всіх зухвала нахилити? Суд клопотання прокуратури задовольнив частково. Ухвалив взяти екс-очільницю МОЗу під варту, але з правом застави в 6 мільйонів гривень. Щойно суддя зачитала рішення, соратниця Януковича та Богатирьової, колишня очільниця міністра Мін'юсту Олена Лукаш, яка прийшла підтримати Богатирьову, повідомила, заставу внесе Олександр Новинський. Прошу пряму мову. Залог внесет Вадим Новинский. В ближайшее время Раиса Васильевна обнимет свою судьбу, семью, будет на свободе и сможет, уже находясь под залогом, защищать свое имя в судах. Ну і Раїса Богатирьова наголосила і запевнила, що вона буде приходити на всі судові засідання. Ось такі у мене новини. Олено. Я вам дякую. Це була Оксана Коваленко, яка стежила за перебігом судового процесу. Сьогодні заарештували колишню очільницю Міністерства охорони здоров'я часів Януковича Раїсу Богатирьову на 2 місяці з альтернативою внесення застави у 6,5 мільйонів гривень. Ну, а колишнього головного редактора РІА Новості України Кирила Вишинського випустили з СІЗО під особисте зобов'язання. Суд задовольнив апеляцію та змінив йому запобіжний захід. Вишинський має з'являтися до суду на першу вимогу та повідомляти про зміну місця
проживання. Нагадаю, його затримали торік у травні за підозрою у державній зраді, звинуватили у підривній інформаційній діяльності та антиукраїнській пропаганді в інтересах Кремля. При обшуку вдома у Вишинського знайшли зброю – 200 тисяч доларів, це повідомлення від СБУ, паспорт громадянина Росії, російські державні нагороди, георгіївські стрічки. За місяць на рахунки агенції, якою керував Вишинський, через Сербію надходило по 100 тисяч євро, які він спрямовував на підривну діяльність. Раніше, нагадаю, була інформація, що Вишинського можуть обміняти на когось з ув'язнених у Росії українців. Я ждал этого решения больше года. Вопрос о моем отмене поднимается 15 мая с 3 часов дня, по-моему. Да. То есть у меня на руках еще не было подозры, а отдельные украинские политики и чиновники поднимали вопрос о моем отмене. Ну, а зараз ситуація на сході. На Донбасі один військовий поранений. Бойовики били 10 разів зі зброї, забороненої міськом, міномету калібру 82 мм, а також з гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. І за останніми даними, контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорський тимчасово припинив роботу через обстріл бойовиків у районі гуманітарного коридору Горлівка-Бахмут. Володимир Михайлов передає з передової. Услышал, как перед дверями с гранатомета прилетел, получается. Вох, да? Да, вох. Разорвался там, он возле груши у нас висит, об ветки зацепился. Тоже. И потом же ж прибежал сюда, и нам еще в душ. Тоже з гранатомета прилетіло. Андрію 20 років, півроку з яких хлопець на війні. Перший обстріл він запам'ятав назавжди. Свистіло, тряслося та вибухало, але відповідь ворогу від армійського новачка не забарилась. Адреналін був. Ти мене от аж трусило немного як-то внутрі. А так не особо страшно і не було. Едуард у ящиках з-під боєприпасів показує гордість позиції під окупованою Горлівкою армійський вулик. Хоча бджоли, що літають до ворожих позицій, меду поки не дають. Ну, меду поки ще немає. Повісу ще десь, може, рам 800 гніздо важе. Ну, готовляться не до головного взятка. Наращують пчол. Вдень зайнятий бджолярством, вночі спостереженням за ворогом. А слідкувати є за чим. 12-й годині. Ну, це вже було ночі. Ми спостерігали тепловізор. Два чоловіка направлялися в сторону, ну, як допустимо, лівій від нашого ВОПа. Дали по команді командиру, дали нам дозвіл, зробили предупредительний вистріл. Все, противник зник. Місяць режиму припинення вогню командир підрозділу характеризує багатослівно та перераховує відеозброєння, з яких гатили бойовики. Було безліч провокацій. В більшості це був АГС, там утьос працював, ДШК, ну, кулемети, тобі ж обстрілювали нас з різних сторін, тобі ж вони не дотримувалися припинення вогню. Терикон, захоплений бойовиками, представляє собою справжній укріпрайон. Це ідеальне місце для влаштування провокацій по українських позицій поруч з контрольним пунктом в'їзду-виїзду з окупованої Горлівки. От криша, от видно її. І що здесь, що здесь розміщається? Ну, іноді буває движення, виходить, спостерігаю, то там, де стовп, там блески оптики, дня три підряд. Були замечені. Ну, іноді ночі там приходять, міняються, може, слідять теж через кожні 2 часа. Приводом для атаки бойовиків міг стати просто український прапор, що майорить над опорниками. Питалися наш прапор збити. Ну, у них не вийшло. Як питалися? Ну, по прапору, по флагштоку стріляли, ну, не збили. Ответку ви не давали? Ні, не давали. Наблюдали. Перший місяць оголошеного перемир'я так і не став режимом припинення вогню. За статистикою, бойових втрат не стало менше порівняно з попередніми періодами. 8 загиблих, 17 поранених, і це не враховуючи тих, хто підірвався на розтяжках і мінах. Красномовні цифри продовжують трагічний список жертв війни на сході України. Володимир Михайлов, Шебаков, Миколаб Назаров. Факти. ICTV.
Можливе приєднання Сполучених Штатів до нормандського формату та їхню участь у врегулюванні конфлікту на Донбасі обговорили сьогодні президент Зеленський та радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Президент України зазначив, Київ вітав би рішення Вашингтона про приєднання до нормандського формату. Болтон відповів, якщо учасники переговорів Україна, Німеччина, Франція та Росія захочуть, Вашингтон з радістю погодиться. Приєднатися може і Велика Британія. Говорили і про майбутню зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Варшаві, посилення співпраці у безпековій, енергетичній та оборонній сферах. Під час спілкування з журналістами в Києві Джон Болтон заявив, що одним з ключових питань для України залишається боротьба з корупцією. І схвально оцінив ініціативу президента Зеленського щодо невідкладного ухвалення низки реформаторських законопроєктів. Вирішальне значення матимуть зусилля в антикорупційній сфері, і плани президента Зеленського та його команди в цьому аспекті дуже амбітні. Успіх у боротьбі з корупцією та залучення інвестицій посилить позицію України на міжнародній арені і, відповідно, спростить подальше вирішення питання Донбасу і Криму. Візит радника президента США з нацбезпеки до Києва має і економічний підтекст. У Вашингтоні занепокоїлися можливою покупкою Китаєм стратегічного українського підприємства з виробництва авіадвигунів для ракет та вертольотів «Мотор Січ». Піднебесна попередньо планує вивести до себе підприємство і використовувати його технології для виробництва вертольотів у Китаї. Далі цікавіше. Пекін збирається спільно з росіянами створити потужний військовий вертоліт «Advanced Heavy Lift», на який планують встановити саме моторсічівські двигуни. Американцям, звісно, не подобається перспектива підсилення Китаю українськими технологіями. Вони добре дбають про свої національні інтереси. А от чи дбаємо про них ми? Держава якось мляво спостерігає за ситуацією довкола «Мотор Січі». На поверхні кілька наслідків. Втрата стратегічного виробництва і технологій, а значить послаблення нацбезпеки, можливе посилення військового потенціалу Китаю і погіршення відносин з Вашингтоном. Історія тільки починається. Олексій Савіцький. Протистояння США та Китаю знайшло своє продовження в Україні. До Києва прилетів радник з питань національної безпеки США Джон Болтон. Офіційно, аби зустрітися з новою українською владою і продемонструвати їй підтримку з боку США. А неофіційно – завадити продати китайцям «Мотор Січ». Це стратегічне підприємство, один із флагманів колишнього радянського авіапрому. Виготовляє двигуни для 61 виду літаків і вертольотів, ракет, а також промислові газотурбінні установки. Якщо економіка України хоче бути самодостатньою, зокрема в оборонній сфері, треба впевнитися, чи виграє Україна від співпраці з Китаєм. Бо, як показує досвід, угоди з Пекіном зрештою не приносять обіцяної вигоди. Дві китайські корпорації вже начебто домовилися про купівлю 50% акцій «Мотор Січі». За українські технології нашій авіабудівній галузі обіцяють надати грантів на 100 мільйонів доларів. Натомість у Китай можуть відправитися унікальні патенти та обладнання. Українські двигуни китайці хочуть збирати в себе. Китай не хоче вкладатися в чужі виробництва. Китай хоче концентрувати їх у себе. Це його стратегія. Тому купивши щось, він це обов'язково просто витягне повністю до себе. Так чи інше. І тут залишить в кращому випадку поточне складання. Справа вже майже вирішена. Залишилося лише погодити з антимонопольним комітетом. І це неабияк непокоїть Вашингтон. Адже США та ЄС запровадили ембарго на продаж товарів військового призначення до Піднебесної. Натомість Україна може несподівано розширити військову могутність Китаю. Адже саме наші двигуни розглядали для нового важкого військового вертольоту – спільного проєкту Китаю та Росії. Попри свою економічну міць, Піднебесна кращих двигунів поки не створила. А якщо наші двигуни потраплять до Китаю, то зрештою опиняться і в Росії. Адже 80% російських вертольотів використовують саме українські агрегати. Китай буде поставляти ці двигуни до Росії. Тобто ці двигуни будуть встановлюватися на військові вертольоти Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, які потім можуть воювати проти України. До військових ризиків додадуться ще й геополітичні. Експерти побоюються, що в разі продажу «Мотор Січі» китайцям Україна може втратити підтримку США, ЄС та НАТО. От американці й натякають, військові технології не мають потрапити до чинних або потенційних противників. Десятиліттями Китай будує бізнес на крадіжці інтелектуальної власності. І ми стурбовані, що вони цю політику розповсюджують по всьому світу. Утім, банально перебити пропозицію китайців США не можуть. Їм українські двигуни не потрібні. Зате американці можуть поділитися з Києвом своїми технологіями, вважають фахівці, аби в підсумку налагодити виробництво власних нових вертольотів. Та для цього держава має реалізувати таку програму і остаточно вирішити долю «Мотор Січі», наприклад, повернувши її у держвласність.
Інакше колись потужне підприємство, залишившись без традиційних ринків збуту, остаточно втратить свій потенціал і збанкрутує. Або ж ми продамо унікальне виробництво і патенти китайцям, а відтак посилимо військову міць Росії і поставимо під загрозу власну національну безпеку. Олексій Савіцький, Анна Нестеренко та Наталя Луценко. Факти. ICTV. Обвал будинку в Дрогобичі на Львівщині. Поки відомо про двох загиблих. Рятувальники припускають, що під завалами можуть бути ще четверо людей. Сімох госпіталізували. Трагедія сталася вночі, коли всі спали, завалився цілий під'їзд, повністю зруйновано 7 квартир. Спочатку правоохоронців була версія вибуху газу, та згодом вона не підтвердилася. Влада Львівщини нагадує, будівлю звели в далекі 60-х, і її обвал міг статися через помилки при будівництві. Президент Зеленський після Дрогобицької трагедії може оголосити повномасштабну ревізію житлового фонду України. Я не спала. Я чула, як зсувалися стіни. І я хотіла встати, відкрити в спальні двері, щоб переконатися, що все добре. Я не дійшла до дверей, я просто провалилася всередину. Ірина – одна із 7 постраждалих, яких рятувальники витягнули першими. Жінка зі слізьми пригадує ті страшні моменти. Каже, відразу викликала надзвичайників та намагалася заспокоїти інших людей, крики яких чула з-під завалів. Чоловік був в сусідній кімнаті. Я його не чула, зовсім не чула його. Чула дітей голоси, чула крики людей. Зараз її життю нічого не загрожує, обійшлось лише сильними забоями. Поруч на сусідньому ліжку її донька, у неї перелом таза. Окрім Ірини та її доньки, у Дрогобицькій лікарні ще 2 людей. Решту доправили до Львова. При поступленні стан хворий важкий, але стабільний. Спинальні травми, травма хребта, є перелом кінцівок, перелом тазу. І є забої м'яких тканин. Загалом травмованих 7. Рятувальники працюють вже понад 15 годин, розбирають завали. Роблять це обережно, аби не зашкодити постраждалим. Намагаються дістатися до 1-го поверху. Припускають, що у кам'яному полоні залишається щонайменше 5 людей. Досі чекає на своїх рідних і Олександра. Діти там жили, немає, вони під завалом 3. Правнук, внучка і дочка. Для усіх постраждалих створили штаб, де надають усю необхідну допомогу. Окрім цього, тут формують списки, кому із постраждалих немає де жити. Загалом у будинку було прописано 73 людини. Вони можуть поїсти, ну, помитись можуть, найелементарніше сходити в туалет. З нами працює психолог, він надає їм першу психологічну допомогу. Зараз зареєстровано 91 людина. Це всі постраждалі? Так, це всі постраждалі. Усіх постраждалих розподілили у місцеві готелі на ночівлю. Людям обіцяли забезпечити доступ до їх помешкань, аби забрати найнеобхідніші речі. Після цього усі квартири опечатають та виставлять цілодобову охорону, аби не було мародерства. Я думаю, що немає вже підстав говорити про те, що буде відновлення в цьому місці будівлі. Скоріше за все, потрібно буде шукати інше помешкання. І мною вживаються заходи для цього, щоб вони були надані або з державних коштів, або з коштів благодійників. В області вже готують звернення до Кабінету міністрів про виділення коштів з резервного фонду. Окрім цього, обіцяли перевірити стан усіх аварійних будинків. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, факти ICTV. Нинішній очільник уряду Володимир Гройсман записав відеозвернення з нагоди завершення своєї роботи у статусі глави Кабміну. Він зауважив, що новий уряд прийматиме країну, що стабільно розвивається. Зроблене – результат зусиль багатьох людей. Їм Гройсман і подякував за небайдужість, підтримку, критику і довіру. Прем'єр підкреслив важливість децентралізації, яка дала можливість змінити життя в місцевих громадах, які хочуть мати і незалежність, і достатні фінансові ресурси. Нагадаю, Володимир Гройсман очолював уряд рекордно довго, понад 3 роки, що 13 квітня 2016-го. Хочу побажати своєму наступнику сили, терпіння і удачі. І головне – успіху. Бо саме від успіху його роботи і роботи нового уряду залежатиме багато в чому успіх України та нормальне життя кожного українця. Безпека у школах напередодні 1 вересня – тема нашого наступного рейду. Як працює сигналізація, якщо вона є, чи справні пожежні крани, чи заряджені вогнегасники – ці типові порушення в українських навчальних закладах збереглися. Окрім того, часто у школах закриті або захаращені пожежні виходи, куди адміністрація складає старі меблі. Однак така хазяйновитість може коштувати дітям життя, переконана Ольга Читайло. Ідіть сюди, шановна. Мені зараз це нагадуватиме, як тарфани розбіжимося. Так, знімальну групу ICTV, яка прийшла перевіряти пожежну безпеку у школах, зустрічають у столичному ліцеї. Зараз ми дітей не знімаємо,
Ви мене зараз знімаєте, я особисто не хочу, щоб ви мене знімали. Ви посадова особа. На інспекцію ми прийшли без попередження. Хотіли приєднатися до планових перевірок надзвичайників, але нас запевнили, що їх уже завершили. Нам допомагає експерт В'ячеслав Дяков. Ось перше порушення. На шляхах евакуації горючі матеріали і сміття зберігатись немає. А ці двері взагалі, схоже, руками не відчиняли. Тут видно, що там сміття, він захаращений через це скло. Часто саме там, де мають бути виходи для евакуації, у школах складають різний непотріб, бо інших приміщень немає. А тут на вікнах відсутні ручки. Якщо там пожежні підрозділи треба буде видалити дим, вони не зможуть їх відчинити. Батьки учнів кажуть, рік тому усе було значно гірше. Несправна проводка, не було обов'язкової протипожежної сигналізації. Після школи йдемо у садочок. Я не можу вас привести з тим, що ще плюс директор на конференції сьогодні. Але це нам не заважає провести інспекцію. Сигналізація є, вогнегасник не протермінований, але ось із пожежним краном проблеми. Один раз на півроку він має перевірятися пуском води. Ну, я бачу по цим рукавам, що ще з далеких часів він не запускався. А так завершилася перевірка пожежного крана в одній шкіл Бердянська. І це лише одне із порушень, що виявили під час спільної перевірки надзвичайників і громадських активістів. На протязі 5 років останніх ситуація в плані пожежної безпеки ніяк не змінюється. Тобто, відсутствує сигналізація пожежна, відсутствують гідранти. А це вже Київщина. Узин. У місцеву школу йдемо з інспекторами ДСНС. Хол тут оббитий вагонкою. Якщо вона почне тліти, плавитись, вона буде виробляти велику кількість диму. Діти можуть отруїтися, а у директорки на все пояснення. Не хочеться, щоб виглядіти 2 вересня в розрухи, тому ми його не зняли. Якщо не знімуть, а також не встановлять сигналізацію, 1 вересня у школі може і не бути. В ДСНС готуються подати до суду, хоча вони зізнаються, це особливий захід. Ми беремо на себе відповідальність і десь не направляємо ті позови відповідно, у зв'язку з тим, що буде соціальний вибух. Коли, куди дівати безпосередньо по цьому закладу 500 дітей і 50 чоловік персоналу. Тому часто просто беруть з директорів зобов'язання усе виправити і стягують штраф. Пожежникам пишуть гарантійного листа, що до такого-то і такого-то вогнегасники перезаправлять, панелі демонтують. Потім все це забувається, бо вже жак підписаний і так до наступного року. І оця гра у нас, на жаль, триває роками. Управління освіти, каже Віктор Громовий, часто відмовчуються, а саме вони мали б виділяти гроші на ці роботи. На щастя, кажуть рятувальники, пожежі в навчальних закладах трапляються нечасто. Але ось нещодавно на Тернопільщині згоріла школа. Добре, що у приміщенні нікого не було. Ольга Читайло, Юрій Долгоручко та Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Легально на роботу до Ізраїлю. Між Києвом і Тель-Авівом уже 3 роки діє угода легального працевлаштування. Щороку чоловіки до 50, щороку 500 українських чоловіків до 50 могли легально працевлаштуватися в цій країні. Однак Ізраїлю замало робітничих рук, і він хоче розширити дії цього угоди. От тільки невідомо, хто ж залишиться в Україні. Анна Боль. Робота кипить, аж іскри летять. Та це незвичайний цех. У приміщенні Київського технікуму – іспит для охочих легально поїхати в Ізраїль на заробітки. Павло з Черкащини – будівельник з 20-річним досвідом. Демонструє майбутнім працедавцям, наскільки професійно кладе кахель. Почав школу побував. 47 років не довіряючи спеціалістам. Звісно, не хочеться їхати, але що ж треба? Треба їхати кудись, заробляти кошти, якщо держава не справляється. Небезпечна роботою. Між Ізраїлем та Україною вже 3 роки діє міждержавна угода. Для того, щоб офіційно працевлаштуватися, українцям потрібно звернутися до служби зайнятості із пакетом документів, український закордонний паспорт, а також ідентифікаційний код. Важливо не мати родичів в Ізраїлі, тоді вас запросять на професійний іспит. По цій угоді йдуть працювати тільки чоловіки до 50 років, штукатор, арматорник і опалубник. Це основні 4 будівельні професії, які затребувані.
В Ізраїлі щороку зводять понад 50 тисяч будинків і квартир. Та потрібно більше. Населення швидко зростає. Тож і запрошують будівельників з різних країн. Уже традиційно на цьому намагаються заробити шахраї. Тож єдиний спосіб офіційного працевлаштування – тільки через служби зайнятості вашого міста. Усі в Ізраїлі мають однакові умови праці. Робітники отримують те, що їм обіцяють. І все офіційно – зарплату, страховку і житло. До того ж, нестача фахівців змушує працедавців ще й піднімати зарплату. В квартирі 6 кімнат, 2 кухні, 3 ванні кімнати, в кімнаті сам, у мене персональна кімната. Іван – досвідчений арматурник. Працював у Рівному та випадково побачив оголошення у Фейсбуці про легальну роботу в Ізраїлі. Не повірив, що таке можливо. Зізнався. Думав, доведеться платити хабар за право влаштуватися. Та спробував. Успішно склав іспит і пройшов медобстеження. Каже, перевіряли, чи зможе витримати спеку і навантаження. Сплатив лише за огляд у лікаря і квитки на літак до Тель-Авіва. Я взагалі шукав будь-яку роботу за кордоном. Тому що в Україні важко заробити великі гроші. Якщо чесно, до останнього моменту не вірив, що це насправді безкоштовно, що я заплачу тільки за медкомісію, за переліт сюди і все. От. І коли мені вже прийшли квитки на літак, я вже зрозумів, що да, це працює, я їду. Умовами роботи Іван задоволений. Найбільше здивувало, як ретельно стежить за дотриманням правил безпеки на будівництві. Точно суму зарплати не називає, але каже, заробляє вчетверо більше, ніж в Україні. Поки за програмою ізраїльські компанії можуть влаштувати на роботу 500 українців. Та після нещодавньої зустрічі очільників України та Ізраїлю ситуація може змінитися. Анна Боль, Ігор Шатайло, Григорій Бадо. Факти. ICTV. Однієї іловайської трагедії на великі екрани України виходить художній фільм «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». Героями фільму стали не лише професійні актори, а й самі учасники події, зокрема, бійці батальйону «Донбас». Фільм варто подивитися нам усім. І ще раз нагадати, від війни нас захищають реальні люди. Оксана Михайлова. Спочатку треба перевірити. Штурмувати треба, а не перевіряти. Штурм Іловайська. Незахищені, але відчайдушні українські добровольці отримують наказ зачистити місто від сепаратистів. Військова драма «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас» – це екранізація реальних історій ветеранів-добровольців. Це криваві бої і вихід пекельним зеленим коридором. Інформацію сценарист збирав кілька років. Для мене від початку було зрозуміло одне, що необхідно максимально дотримуватись фактів штурму Іловайська, потім зеленого так званого коридору. Головний оповідач, він же головний герой і командир штурмової групи Тарас Костанчук зіграв саму себе. Каже, хоч фільм і художній, але всі історії і герої в ньому точно мають своїх прототипів. Кулю я сам виймав у себе з голови. Так воно й було. Командири батальйонів поранені відлітали гелікоптерами. Жінки, які ще за 2 місяці до цих подій ходили на мітинги проти укрофашистів, вони залишаються людьми. У них жодних сумнівів немає в тому, що не можна здавати. Треба годувати, рятувати. На головного героя за сценарієм полює колишній грушник, який добре розуміє, що насправді відбувається на Донбасі. Не можу поділитися, кого повісти. Загалом у стрічці знялися півсотні добровольців батальйону «Донбас», які вийшли живими з Іловайського котла. Вони були і акторами, і консультантами. Фільм знімали 55 днів перед початком зйомок. Актори та бійці зібралися в спеціальному тренувальному таборі, аби відчути один одного та перейняти досвід, щоб картина вийшла максимально реалістичною. Консультували таких, як Володимир. Він вперше зіграв у кіно про війну, що досі триває. Грає реального бійця з позивним «Карат». Ми бігали, там падали, завчили нас правильно з автоматом поводити себе. Коли хлопці там розказують ту ситуацію, ти розумієш просто цінність життя. Фільм вийшов повнометражний. У ньому немає пояснень і причин трагедії. Це історія про людей, про мужність і боягузтво, про вірність і зраду. Цей фільм – це подяка не тільки батальйону «Донбас», які в 2014 році захистили Україну від агресора, а всім, хто воює, всім добровольцям, всім, хто воював в ЗСУ. І досі продовжує це робити. І один на Донецьк, ти бережи! От за це ти вже не переживаєш.
стрічку покажуть і за кордоном. Контракти вже є, та все ж важливо, що фільм вийде на великі екрани всіх кінотеатрів України. Оксана Михайлова та Владислав Костюков. Факти ICTV. Повний і остаточний інформаційний підсумок цієї середи дивіться о 21:00 з Оксаною Гуцайт. На все добре.